Звіряче вбивство на Одещині 11-річної Дарини Лук'яненко приголомшило всю Україну і знову вже вкотре постало питання, як захистити дітей, як карати душогубів та кривдників неповнолітніх. За минулу добу, крім розкриття злочину на Одещині з цією дівчинкою Дариною Лук'яненко, ще три сексуальні злочини. У Запоріжжі зґвалтували трьохрічну дитину, в Чернігівській області 10-річну дитину і на Рівненщині 6-річну дитину. Загалом за 5 місяців цього року в Україні сексуальному насильству піддалося 167 дітей. Саме тому більше 2 років тому я зареєстрував разом із командою законопроект про хімічну кастрацію педофілів. Тому що люди, які достроково виходять з тюрми за сексуальні злочини, потім знову нападають на дітей, піддають ризику кожну дитину. Що робить парламент? Збирається з будь-якого приводу, приймають будь-які закони, а ті, які дадуть можливість захистити дітей, вони не приймають. Саме тому ми наполягаємо, по Конституції 150 депутатів мають право ініціювати позачергове засідання парламенту або ініціатива президента. Я звертаюся до Зеленського використати своє конституційне право, скликати позачергове засідання парламенту для прийняття 2 законів. Один – 6607 про відкритий реєстр педофілів. Другий законопроект – 6449 про хімічну кастрацію педофілів. Або ми завтра ініціюємо збір підписів 150 депутатів, щоб зібрати наступного тижня позачергове засідання. Кожної доби в Україні піддаються сексуальному насильству діти. Цю епідемію знущання, приниження дітей, ламання їхніх доль треба зупинити. Я хочу вам сказати, нагадати американську історію. У липні 1994 року в штаті Нью-Джерсі була зґвалтована і вбита своїм сусідом 7-річна Меган Канка. Цей злочин викликав настільки обурення в Сполучених Штатах, що через 2 роки, в 96-му році, був прийнятий закон про відкритий реєстр педофілів. Цей закон назвали законом Меган. І тепер кожен американець може зайти в електронний реєстр і перевірити, чи немає рядом з ним звіра в людській особі, який може з підворотні вискочити і зґвалтувати твою дитину. Ну, а як ваші колеги-депутати налаштовані на прийняття цього закону? Я думаю, що не повинно бути. Якщо є хтось, хто проти того, щоб захистити наших дітей, він не має морального права носити депутатський мандат. Тому ми пропонуємо прийняти наш закон імені покійної, вбитої 11-річної дівчинки Дар'ї Лук'яненко. Чи заради пам'яті Аліни Васютиної із Гірників, яка 2 роки тому теж була зґвалтована і закатована покидьком. І я вважаю, що парламент має відкласти всі справи і прийняти ці 2 важливі закони. Відкрити реєстр педофілів і кастрація. Тому що вони платять взятки, достроково виходять із тюрем і гвалтують, убивають наших дітей.